Прикарпатські медичні заклади отримали близько 1000 додаткових засобів захисту для медиків. Як це було, дізнаєтесь з наступного відеоматеріалу. 110 костюмів багаторазового використання нині доставили працівникам Івано-Франківського фтизіопульмонологічного центру. Таку чергову допомогу організував Офіс президента. Відповідних шоломів, бахілів, тобто це такі багаторазові покращені засоби індивідуального захисту, які вкотре, наголошую, розподіляються між усіма лікарнями першої лінії лікування COVID-19. І серед цих закладів вкотре заклади міста Івано-Франківська, їх 20, Центральна міська клінічна лікарня, лікарня номер 1. Зараз, як ніколи, потрібні спільні такі дії, адже людей не можемо зараз ділити. Тому розподіл відбувається вкотре максимально чесно між усіма закладами. А ми знаєте, що у місті Івано-Франківську є цих два заклади. Крім того, і фтизіопульмоцентр, і обласна інфекційна лікарня. Вона теж приймає людей, в більшості випадків, міста Івано-Франківська. Таких костюмів, каже директор фтизіопульмонологічного центру Любомир Малофій, вони ще не отримували. Наразі у медичному закладі налічують 80 працівників. Тож цих засобів захисту, додає, мало би вистачити на всіх. Отримали 110 комплектів такого, скажімо, висококякісного чи високобезпечного біологічного захисту. Костюм не тільки костюм, щоб такий, як захист, але він ще повинен давати лікарям, особливо нашим медсестрам, вправно виконувати ті всі маніпуляції, процедури, які необхідні для наших пацієнтів. Штат, який тут зараз працює, це 80 чоловік, от, тому якраз на всіх вистачає, стане кожному по костюму. От головне, щоб вони підійшли, щоб були розміри, тому що, на жаль, але мушу казати, як воно є, що привозять, інколи привозили, то воно таке велике, що туди можна 2-3 покласти. Любомир Малофій також додає, порівняно із періодом, коли пандемія лише розпочалась, нині у їх медичному закладі необхідних засобів захисту для лікарів вистачає.